Протягом доби російська армія обстрілювала Очаківську громаду. Над Миколаєвом вночі сили протиповітряної оборони збили безпілотник. Уламки безпілотника впали на територію спального мікрорайону. Сталася пожежа. У селі Знам'янка, що на Миколаївщині, відновлюють водопостачання. Без послуги жителі населеного пункту залишились через обстріли з боку російської армії. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, в ніч проти 30 червня у 1:46 українські сили протиповітряної оборони збили над Миколаєвом безпілотник «Шахід-136». Через падіння уламків виник вогонь на відкритій території та на даху одного з житлових будинків. Поранених внаслідок цієї події немає. Вогонь загасили співробітники ДСНС. Загалом, за інформацією повітряних сил, військові Російської Федерації в ніч проти 30 червня атакували Україну з південно-східного напрямку 13 дронами «Камікадзе». 10 з них на півдні знищили сили протиповітряної оборони. Протягом доби 29 червня російська армія обстрілювала Очаківську громаду, влучали у акваторію міста. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Вибух пролунав близько 2 години ночі. У цьому будинку, що розташований у спальному мікрорайоні, перебувало 5 людей. З них 2 дітей, говорить господар Юрій. Подумав, що сильно-сильно близько. Ну і вийшов з кімнати, пішов в кімнату. А внука не оказалось в кімнаті. Я спустився вниз на перший етаж, діти ночували на першому етажі, не у себе. І, виходить, вже прогремів другий взрыв, ну и все посыпалось. Потом пожар начал, это подумал, что машина горит, а это обломок ракеты. Ну, увидел. Когда вышли на улицу, уже заметили, что и крыша горит. Ну, внутри начало, там туда он попался. Зачепило и газопровод, який розташований навпроти будинка. Ее сорвало, и она лопнула тут. Ну, вот, соответственно, газ прямо и шел на кусок этой ракеты, которая горела, пришлось в первую очередь тушить ракету, мы ее потушили. Повідомили газовики, газовики вже були в курсі, вони відключили сьогодні протягом дня, кажуть, що будуть намагатися відновити газопостачання, тому що там є пошкодження труби. І адміністрація вже поїхала за матеріалом, зараз привезе, що стосується цієї бірки, яка у нас опинилася, то як тільки чи ДСНС, чи військові заберуть останні остатки цієї ракети, буде можливість допомогти достати машину силами ЛФ-дріг, а також засипати тут дорогу та закрати її. Поняв. Аккуратно. Ти тільки смотри руки аккуратно, Саня. В этой комнате вот спали на диване. Весело было. А, отец я был. Первый раз за все время, когда была воздушная тревога, спустился на первый этаж. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Цього року, порівняно із попереднім, 2022-м, заявок на вступ до першого класу у школах Миколаївщини надійшло більше на 3000. На сьогодні основна проблема освітніх закладів в області – укриття та їх відсутність. Про це 30 червня в ході брифінгу розповіла начальниця управління освіти обласної військової адміністрації Алла Веліховська. На укриття виділена субвенція, це 102 мільйони на нашу область. Була створена спеціальна конкурсна комісія, поступило тоді 33 пропозиції. На сьогодні укриття має 156 навчальних закладів, це 13 сховищ і 143 ПРУ, тобто протирадіаційні укриття. Створені комісії, проводиться обстеження, виділені кошти, заведені донорські організації, які нам допомагають. Значить, 8 укриттів у нас повністю від початку до кінця створює компанія ЮНІСЕФ, благодійний фонд ЮНІСЕФ. У Миколаєві презентували і погасили нову марку – Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков говорить, що тираж – 1 мільйон 75 тисяч марок. Захід відбувся у зоопарку та для участі в офіційній церемонії залучили символ української військової розвідки – сову. Житель Миколаєва Андрій прийшов на презентацію разом із сином. Каже, що постійно стежить за виходом нових поштових випусків і купує їх. По-перше, для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, все для перемоги, тому що частина від продажу цих марок завжди йде Збройним Силам України. Ну і для того, щоб були в колекції. Цей поштовий комплект, до якого входять марки, конверти і поштова картка, став другим у серії «Слава силам оборони і безпеки України». Автор випуску – заслужений художник України Олександр Хапкін. Подробиці щодо процедури спецпогашення та поштового випуску розповів начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції «Укрпошти» Дмитро Маляс. Наш офіційний представник ГУР, як ви розумієте, вибраний не випадково. На купоні зображено сову – символ воєнної розвідки України. А символ російської розвідки – кажан. Сова полює і їсть мишей. Тобто не має бути жодного сумніву у всіх присутніх, кожного, хто вболіває за Україну, що наша перемога над Руснею остаточна і не за горами. Це одна з сов, які були принесені до Миколаївського зоопарку людьми, які знаходили їх по городу. І так ми їх захистили, спасли. От, їх принесли такими пуховичками маленькими. Це вже така досить доросла птиця. Якщо все буде добре, то на осінь ми їх випустимо в природу. Як сказав Дмитро Маляс, за традицією один екземпляр поштового випуску передається Миколаївському обласному краєзнавчому музею. Ціла колекція вже є марок погашених конвертів. Тому я вважаю, що пройде може небагато часу, буде перемога у нас обов'язково. Вартість марки – 30 гривень. Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков говорить, що 7 гривень з кожної проданої марки піде на потреби наших захисників. Це продовження випуску «Гвардія наступу». Нагадаю, що минулого разу ми марку випускали присвячену прикордонній службі Національної гвардії та Національної поліції. На цьому цей випуск «Гвардія наступу» не закінчується. Орієнтовно за місяць ми плануємо випустити чергову марку, що буде присвячена видатній роботі Служби безпеки України, але це згодом через місяць. Також Єгор Косоруков каже, що у найближчих планах випуск марки присвяченої місту Мелітополь. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Крістіна зі своєю матір'ю Любов'ю розглядають світлини, на яких дівчина разом з коханим Денисом Пронем. В 19-му году познакомились, через півгода стали жити в місті. Крістіна каже, не вірила, що почнеться повномасштабна війна. Її хлопцю-морпіху 36-ї бригади довелось протистояти російським військам, тримаючи позиції на заводі Ілліча в Маріуполі. Спочатку він дзвонив кожен день, потім дзвонок один раз в тиждень, потім дзвонок кожні дві тижні. І останній раз ми з ним спілкувалися 17 марта 2021 року. Після цього зв'язок пропав. На 17 марта у них вже були пустые магазины, не было ни воды, ни еды, все было разбомблено. Все переживают, я вот просто скажу по дочери, она этот весь ужас, она мне говорит, мама, ты не представляешь, какие у меня нервы, потому что я понимаю, какой ужас каждый день Денис там испытывает. Дбайливо поправляючи форму Дениса, Любов згадує і про його нагороди. Зокрема, прочитали в новинах, що чоловіка відзначили і орденом за мужність 3-го ступеня. Кристина мені дзвонить 7-го. Апреля – это как раз на Благовещение. Мама, я тоже, она пришла где-то в СМИ, в Телеграм, в Вайбере, канал, значит, какой-то, значит, наши украинские новости, что президент наградил. И я так сразу, у меня так дыхание, она к маме переживай, не посмертно. А 19 квітня, говорять жінки, впізнали Дениса на відео одного з російських журналістів. Звонила на СБУ, давала заявку, Красний Крест, НИП. МВСУ, ну і десь ще з десяток гарячих ліній по воєннопленним. Результати почали з'являтися тільки 2 місяці назад. Тобто, рік результатів не було абсолютно.
статус менялся, то он был военнопленный, то он был без вести пропавшим. Від Міжнародного Червоного Хреста надійшло підтвердження Росії, що чоловік перебуває в полоні. Пізнав його і один з колишніх військовополонених. Это Кристине сообщили СБУ, что вышел наш военнопленный, которого обменяли, и он узнал Дениса, опознал Дениса по фотографии. Денис находится в Рязанской области. Кристина сразу же написала письмо, конверт, как положено, вложила и отправила письмо. Но им же письма не дают, наши не доходят. Любов каже, піднімає тему полонених і через різні соцмережі, об'єднуючись з іншими людьми, рідні яких також перебувають в полоні. Я вот просто читала, что вот когда вот такие военные условия, что можно продержаться неделю. Морпехи, 36-я бригада, продержалась 47 дней. Это настоящие герои Украины. И наш долг – вернуть героя Украины домой. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. 9 місяців окупації, без світла та води прожив Павло. Житель Знам'янки розповідає, воду набирали з криниці. Ну, села не випускали. В селі сиділи. Ну так за село там не виходили. Ну ходили тут, по селі що-то шукали якось. Ну води не було, світла теж. Ну весь час. Як під окупацією були. Ну у нас колодязь там є, то ми там набиралися. Ну і в кожного там скважини таке. Єдина водонапірна вежа у селищі згнила, говорить Павло. Та стара вже не гнила. Там же вона дерева і... Хоч ну, ремонтуєш, там вариш, ну, підварюєш, все одно вона десь, то вже вона згнила. Після деокупації селища вежу підлатали та включали двічі на день, говорить Катерина. Зараз є і вода, і світло. Роблять нову. Я знаю, яка там, ну башня, нову. А стара, що старою? А стара поломана вже. Вже як окупація була, то... Скільки? 10 місяців ми були в окупації, то вона не робила, води в нас не було. Ми брали із скважин. Ну, людей брали, от, качали генераторами. Перед встановленням нової водонапірної вежі в селищі замінили водопровідні труби. І це вже покращило якість води, говорить місцева жителька Ірина. Воду купували. Ну так. Не було грошей на воду. В басейні качали, самі крутили. Ну так і виживало. Ну, вода вже краще йде, так як поміняли трошки водопровод, відключили старий, вже краще вода йде. А башню, надіємося, що поставлять нову, тому що якщо це зимою паде, то нам взагалі буде капець, будемо опять ходити до людей просити. Хорошо, що у людей були скважини, так ми вижили. Встановлення нової водонапірної вежі у Знам'янці коштувало 1 мільйон 700 тисяч гривень, розповів Віталій Варяниця, заступник голови Шевченківської ОТГ. Сьогодні ми встановили в селі Знам'янка башню висотою, ну, 17 метрів. Кошти надав Oxfam, це з Великобританії, ну, донори. До цього ви проклали 1200 метрів, ну, водопроводу для забезпечення, ну, села питною водою. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.